шановні гості, шановні діти, шановні наші колеги, вчителі. Ми раді вітати вас в цьому святковому залі на нашому святі. Святі, яке ми починаємо кожен рік, і є воно нашою традицією. Ну що ж, я рада вітати вас на диві Калиновому! Отже, давайте підтримаємо оплесками класного керівника і учнів 5-го класу. До нас прийшли батьки, вони вже чекають, вони вже приготувалися. До нас завітали до залу учні початкової школи, теж приготували долоньки зустрічати наших артистів. Отже, учні 5-го А класу презентують себе як найкращих громадян України. Зустрічайте! Дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили.
Цінувати січ козацьку сильною, цінувати волю вільною, Україну свою рідну, як зіницю берегли. Що говорить нам козак, це крилате вольне слово, чим завжди буває так, що світліше від нього. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу щасну долю. З давніх давин так повелося, сутужно жити довелося, і на тернах рідної країни зросло козацтво України. Як промінь ясний з-поміж неба, в захисниках була потреба, і тут з'явився він, козак, сталеві шабель, він мастак. Він вільним був і з духом сильним, був мужнім, хвацьким та кмітливим. Народ побіду не давав, невпинно ворогів бивав. За свято землю матір Бога була йому одна дорога. За покликом людської долі, щоб зберегти безцінну волю. Немало пройдено шляхів, лягло й немало ворогів. Та лиш козак стоїть пайнині на нашій славній Україні. Красу її вічно живу, і нову, і мову її свою.